Ну, а зараз поговоримо про оперативну ситуацію, зокрема, на фронтах Харківщини, на Куп'янському, на Лиманському напрямках. До нашого ефіру доєднуємо Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Тож, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Лиманському напрямку? І ви казали раніше, що ворог там активний зараз, і це підтверджують зведення Генштабу. Яка там динаміка? Чи зростає ця активність? Так, якщо говорити про Лиману-Куп'янський напрямок, то дійсно на Лиманському напрямку ворог більш активний. Він там проводить щоденно велику кількість спроб атакувати позиції сил оборони. Лише протягом минулої доби таких спроб було відбито 6, усі успішно. І протягом минулого тижня така активність залишалась в деяких днях трошки більше, до 16-15 атак на день. Але все ж таки на цьому напрямку вони більш активні. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то тиждень був більш-менш спокійний. Ворог здійснював кілька спроб атакувати позиції сил оборони поблизу населених пунктів Синьківка та Іванівка безуспішно. Протягом двох останніх діб штурмових дій на даній ділянці не проводились. Проте залишається досить активна працювати ворожа артилерія. Протягом минулої доби майже 840 снарядів було випущено по прикордонним населеним пунктам, по позиціям сил оборони на даному напрямку. І протягом тижня така активність продовжувалась у ворога постійно. Від 700 до 800 снарядів щоденно падає на Харківщині по прикордонню. Тобто найбільше вони застосовують для атак артилерію, бо от, наприклад, зведені Генштабу за минулу добу, там згадують, зокрема, авіаудари. Якщо загалом говорити, які ще способи, яку тактику використовує ворог для цих своїх штурмів? Так, дійсно, крім артилерії, ворог активно використовує і свою авіацію. Лише минулої доби на Лиману-Куп'янському напрямку ворог здійснив 18 атак за допомогою своєї авіації. Це удари і кабами, і нарами, це некеровані авіаційні ракети. І також активно використовує і свої ударні дрони, FPV-дрони, а також свої безпілотники для проведення розвідки. А щодо дронів, чи можна говорити, що ворог має перевагу в дронах, чи все ж таки її немає? Я думаю, що на сьогоднішній день якоїсь переваги у ворога немає, адже у сил оборони на Лиману-Куп'янському напрямку і у нас, у нашої бригади «Сталевий кордон», зараз ми дуже активно використовуємо свої безпілотники і вражаємо цілі ворога практично, ну, переважна більшість уражень, вони здійснюються якраз за допомогою безпілотників, особливо за допомогою FPV-дронів. От ви згадували, що на Куп'янському напрямку останні пару днів, ну, таке відносне затишшя. А чим це можна пояснити? І чи є там ознаки підготовки, можливо, до нових наступальних дій? Ворог був більш активний до проведення виборів в Російській Федерації до 15 березня. Там щоденно було до 10 штурмових дій, але ці всі його дії, вони понесли великого краху. Ворог втратив багато особового складу, багато техніки. І після цього, практично останні два тижні, ворог активних дій не веде. Чому? Тому що немає чим і немає ким. Зараз ворог здійснює поновлення особового складу, здійснює накопичення техніки. Адже від своїх намірів ворог не відступає, як і раніше Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий для нього являються ціллю, до якої він іде і прагне. Угу. От зараз однією з основних тем, зокрема і у ЗМІ, є будівництво фортифікацій. Як із цим на вашому напрямку справи? На Харківщині активно проводяться фортифікаційні роботи. Наша бригада самостійно їх виконує. І як тільки ми прийшли на цю ділянку, ми добре укріпилися. І я бачу, і друга, і третя лінія зараз також проводяться активні роботи по фортифікації. Адже, як ви знаєте, у ворога також є одним з напрямків ймовірного наступу – це захоплення Харкова. І всі сили оборони зараз працюють над тим, щоб такого наступу не відбулося. А якщо б і відбувся, то щоб ворог не зміг просунутися в тил нашої ділянки. А росіяни, вони готуються виключно до наступу? Чи, можливо, теж
розбудовують свої укріплення, посилюють їх. Як у них, зокрема, з фортифікаціями на їхньому кордоні? Я вам скажу, що росіяни також готуються, адже у ті останні дії стосовно заходу РДК на територію Російської Федерації, вони там трошечки перелякалися і почали активніше будувати свої фортифікації на державному кордоні, роблять кілька ешелонів і зараз активно використовують техніку, яку нам також вдається уражати за допомогою наших FPV-дронів. Тобто ворог також готується до ймовірного наступу України в глиб території Російської Федерації, але нам їхньої землі не потрібно, нам головне відбити наше, забрати своє і вийти на кордони 91-го року. Пане Іване, нещодавно Держприкордонслужба повідомила про підняття українських прапорів в трьох селах в сірій зоні біля кордону з Росією на Харківщині. Скажіть, наскільки велика ця сіра зона і чи активні там ворожі ДРГ? Так, дійсно, прикордонники Сталевого кордону нещодавно вчергове поновили прапори України над даними населеними пунктами. Це населені пункти Дегтярне, Шебельне та Піщане. Це населені пункти, які перебувають в сірій зоні. Вони знаходяться безпосередньо на державному кордоні з Російською Федерацією. Після відходу окупаційних військ дані населені пункти не заселялися, адже територія там повністю замінована, проходи туди практично неможливі. Але наші розвідники періодично туди навідуються, передивляються місцевість і встановлюють прапор України в даних населених пунктах, щоб ворог свого боку бачив, де проходить державний кордон, і що це наша територія. Якихось ознак заходу ДРГ нами зафіксовано на даній ділянці не було. Пане Іване, я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю, це був Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон».